то пам'ятаємо, що є центральна і периферійна частина нервової системи. В свою чергу, периферійна частина має симпатичний, парасимпатичний відділ своїми функціями. Ну і, звичайно, розлади цих відділів вони можуть призвести до певної симптоматики, певного перебігу і таке інше. Є ряд функцій, які внаслідок цього будуть страждати. Звичайно, як таке більш широке поняття, є соматосенсорна система або соматична та чуттєва функції, так? Система шкірної чутливості, це або просто шкірна чутливість, так? Це тактильна рецепція, температурна і ноцицепція. Щодо рецепторів, які внаслідок цього будуть задіяні, це і механо-холодові, теплові, притемпературні, так? Ноцицептори, больові рецепторні. Сьогодні також буде певний блок інформації і про таке поняття як біль. Ось, ну, звичайно, уражуються різні шляхи, перш за все. Крім того, є певне формування так званого тактильного і температурного відчуттів, як аналіз того, що відбувається. Ну, ноцицепція, звичайно, тут важлива соматосенсорна зона кори та лімбічна кора і формування відповідно ноцицептивного, тобто больового відчуття. А щодо системи скелетно-м'язової чутливості, тут пропріорецепція, пропріо і механорецептори, задіяні ланіскові шляхи, специфічні ядра відповідно таламуса, соматосенсорна, центральна зона, премоторна зони кори, також формування відчуття з пози, швидкості. Є певна класифікація порушень діяльності нервової системи за анатомічним принципом. Це порушення периферійної або центральної нервової системи. Якщо центральної, там ще поділяють додатково на розлади функцій спинного мозку, мозочка, довгастого мозку, моста, середнього, проміжного та кінцевого мозку, тобто всіх частин головного мозку в свою чергу. За походженням вони можуть бути спадково обумовлені, набуті порушення первинні і вторинні. Первинні розлади виникають при безпосередній дії на нервову систему, патогенних факторів, таких як фізичні, хімічні, біологічні, соціальні. Тут підкреслено слово, да? Слово може травмувати навіть більше, ніж всі інші в деякій мірі. Вторинні розлади вони обумовлені насамперед порушенням гомеостазу, імунними факторами, розладами мозкового кровообігу. Клітинний принцип класифікації розладів нервової системи передбачає наступні порушення функції нейронів. Це порушення електрофізіологічних процесів, розлади нейрохімічних або медіаторних процесів і порушення аксоплазматичного транспорту. У залежності від виду порушення функції виділяють наступні розлади діяльності нервової системи. Це порушення сенсорних функцій або чутливості, порушення ефекторних функцій, рухової, вегетативної, трофічної і порушення інтегративних функцій. Ми всі з вами пам'ятаємо, що є така певна класифікація, як інтегративний апарат першої та другої. До другого інтегративного апарату якраз відноситься нервова система разом із загальним покровом і органами чуття. Щодо особливостей розвитку патологічних процесів, тут порушення діяльності нервової системи можливі в результаті розвитку типових патологічних процесів. Це запалення, пухлини і місцевих порушень кровообігу. В свою чергу, якщо говорити про пухлину, вона може подразнювати той чи інший нервовий центр, викликаючи його надмірне збудження. У міру ж росту пухлину, відповідно, розвивається атрофія нервових клітин і волокон, що призводить до вимикання їх функцій. Якщо говорити про запалення, знову ж таки, запалення
досить часто є причиною порушення функції нервової системи. Запалення периферійних нервових провідників супроводжується порушенням чутливості, руху або діяльності внутрішніх органів. Запалення, що виникло в центральній нервовій системі, найчастіше локалізується в мозкових оболонах і призводить до порушення продукції, відтоки спинномозкової рідини, підвищення внутрішньочерепного тиску, порушення мозкового кровообігу. Ось, ну, звичайно, якщо говорити про патогенез, то добре вивчені механізми лише порушень функцій нейронів. Такими універсальними механізмами є втрата нервової клітинної мембранного потенціалу, втрата можливості генерувати потенціали дії і проводити їх по відростках, передавати збудженість з однієї нервової клітини на іншу. Загалом зменшення кількості міжнейрональних контактів в процесі розвитку ряду патологічних процесів також є одним із істотних механізмів порушення функції нервової системи, важливою ланкою в патогенезі багатьох розладів діяльності нервової системи може бути порушення вироблення і виділення, а також розпаду медіаторів. Щодо порушення функції синапсів. Синапси – це спеціалізовані контакти, через які здійснюється передача збуджуючих або гальмуючих впливів з нейрона на нейрон або на іншу клітину, наприклад, на м'язо. Порушення синтезу медіатора. Тут вже важливий момент, що синтез медіатора може бути порушений в результаті зниження активності ферментів, що беруть участь в його утворенні. Процес утворення медіаторів пов'язаний з втратою енергії, перш за все. Тому порушення цього процесу може бути викликано блокадою метаболічних процесів в мітохондріях і зниження вмісту макроєрії у нейроні внаслідок гіпоксії або внаслідок дії отрут. Щодо порушення транспорту медіатора, то медіатор він може синтезуватися як у тілі нервової клітини, так і безпосередньо в нервовому закінченні. Мікротрубочками до нервового закінчення відповідно проходять медіатори, ферменти, що беруть участь у обміні медіаторів. Ну, тут, як приклад, гемохолін блокує транспорт ацетилхоліну в нервові закінчення і тим самим порушує передачу нервових впливів у холінергічних синапсах. Щодо порушення депонування медіатора в нервових закінченнях, то медіатори зберігаються в пресинаптичних пухирцях, в яких знаходиться суміш молекул медіатора, АТФ і специфічних білків. Деякі речовини можуть порушувати процес депонування медіатора. Резерпін перешкоджає нагромадженню в пресинаптичних пухирцях норадреналіну і серотоніну, як варіант. Порушення секреції медіатора в синаптичну щілину, тобто тут уже синаптична щілина як важливий такий момент локалізації процесу, процес виходу медіатора в синаптичну щілину може порушуватись під дією деяких фармакологічних препаратів, а також токсинів. Це, ну, зокрема, це, наприклад, процевий токсин, що перешкоджає виходу медіатора гальмування гліцину. Ботулінічний токсин блокує викид ацетилхоліну. Блокада білка тубуліна колхіцина пригнічує виділення ацетилхоліну. Крім того, на секрецію медіатора нервовим закінченням впливають іони кальцію і магнію, а також простагландини. В свою чергу, порушення взаємодії медіатора з рецептором, тут є велика кількість речовин, що впливають на зв'язок медіаторів зі специфічними рецепторами, рецепторними білками, розташованими на постсинаптичній мембрані. Головним чином це речовини, що володіють конкретним типом дії, тобто легко вступають у зв'язок із рецептором. Ці речовини блокують дію медіатора на ефекторну клітину. В свою чергу, важливий момент порушення виділення медіатора із синаптичної щілини. Для того, щоб синапс функціонував нормально, медіатор після його взаємодії з рецептором повинен видалятися із синаптичної цієї щілини, тобто медіатор, певна кількість медіатора в синаптичній щілині це є, не є нормою. Існує два механізми виділення медіатора в
і синаптичної щілини – це руйнування медіаторів ферментами, локалізоване в посинаптичній мембрані, і зворотне захоплення медіаторів нервовим закінченням. В свою чергу, порушення функції нервової системи класифікується певній за такими форматами, як порушення чутливості, порушення рухової функції, порушення регуляції вегетативних функцій, порушення трофічної і психічних функцій. В свою чергу, якщо говоримо про порушення чутливості, то тут важлива соматовісцеральна чутливість, вона об'єднує екстерорецепції, це чутливість шкіри, пропріорецепції, чутливість органів опорно-рухового апарату, інтероцепція, чутливість внутрішніх органів, і ноцицепція, больова чутливість усього тіла. Щодо надходження інформації про різні види чутливості від периферійних рецепторів у центральну нервову систему, воно забезпечується провідними шляхами. Частина їх входить до складу медіальної петлі стовбура головного мозку, а саме це бульботаламічний шлях, передньобічний неоспинномозково-таламічний шлях і екстралемнісковий шлях. Сенсорні розлади кількісного характеру, вони пов'язані із змінами ступеня сприйняття і включають анестезію, гіпестезію і гіперестезію. Анестезія – це повна втрата або інше поняття – це гіпестезія, зниження поверхневої чутливості в цілому або окремих її видів. Анестезію за характером порушення чутливості поділяють на тотальну втрату всіх видів чутливості в певній частині, парціальну втрату одного виду чутливості, тактильна, больова, температурна, розвиток тупанестезії, це втрати відчуття локалізації подразнення, і розвиток астероогнозії, втрати можливості розпізнавання предметів на дотик. Сенсорні розлади кількісного характеру, крім відповідно анестезії і гіпестезії, це гіперестезія. Гіперестезія – це підвищення чутливості організму до різних подразників. Розрізняють гіперестезію тотальну, парціальної форми гіперестезії, тактильну гіперестезію, відповідно гіпералгезію і гіпертерместезію. Ну і обумовлюється зниженням порогу збудливості рецепторів, що спостерігається при ушкодженнях шкіри і слизових оболонок опіки, перізуючий герпес, підвищенням збудливості соматосенсорного аналізатора на підкірковому і кірковому рівнях його структурово-функціональної організації. Щодо такого поняття, як дизестезії, це вже розлади чутливості якісного, так званого, якісного характеру, що проявляється порушенням або перекрученням сприйняття зовнішніх подразників. І тут вже йде певна ряд таких розладів, це термалгія, синалгія, поліестезія, гіперпатія, парестезії, ну і відповідна їх характеристика. Якщо патологічний процес локалізується в спинному або головному мозку, порушення, тобто в центральній нервовій системі, то порушення чутливості залежить від того, які саме висхідні шляхи ураження. Виникнення парестезії не пов'язано із яким-небудь зовнішнім впливом, найчастіше причиною їх розвитку є ішемія тканин, а також захворювання нервової системи, при яких ушкоджуються задні корінці спинного мозку, тобто спина, сокотка, і ще називається пізня форма, наприклад, нейросифілісу. Щодо болю, біль включає, по-перше, своєрідне відчуття, по-друге, це реакція на больове відчуття, що характеризується певним емоційним забарвленням, рефлекторними змінами функцій внутрішніх органів, руховими безумовними рефлексами і больовими зусиллями, спрямованими на рятування від больового фактору. Ну, відповідно, соматичний вісцеральний внутрішніх органах, якщо говорити про соматичний біль, то це може біль бути поверхневий та глибокий. Поверхневий, ранній та пізній, ну, в ділянці шкіри, наприклад, і глибокий – це сполучна тканина, кістки, суглоби та м'язи. Ось.
Крім того, ця реакція за своїм характером близька відчуттю страждання, що випробовує людину при існуванні загрози для його життя, і надзвичайно індивідуальна. Серед основних чинників, які мають значення, це місце, ступінь ушкодження тканин, конституційні особливості нервової системи, виховання, емоційний стан у момент нанесення больового подразника. Ну, тут знову ж таки важливий момент в тому, що є механізми активації больових рецепторів. Ну, знову ж таки, їх поступово вивчають. І якщо говорити про біль, то тут той характер, який той фактор або чинник, який можна, або результат впливу чогось, який можна додатково вивчати в майбутньому додатково. Порушення рухової функції нервової системи – це скорочення скелетних м'язів, а також їхній тонус зв'язаний з порушенням альфа-мотонейронів, що знаходяться у спинному мозку. Сила скорочення м'яза і її тонус залежить від кількості збуджених мотонейронів і частоти їхніх розрядів. В свою чергу, парези – це обмеження рухів, секреції або інших функцій, і вони класифікуються на монопарез. Наприклад, ви бачите, це однієї кінцівки, так, зображено. Гіміпарез – половини тіла, парапарез – половини тіла, мається на увазі на горизонтальному рівні, так, і тетрапарез у всьому тілі. Симптоми парезів – це біль в м'язах, порушення ходи, порушення хвату, м'язова слабкість, швидка втомлюваність, ну і атрофія м'язів. Щодо паралічу, параліч – це повне припинення рухів або інших функцій. У залежності від локалізації ушкодження розрізняють параліч периферійні і центральні. Між ними існують принципові відмінності. Периферійний параліч виникає після ушкодження або повного порушення цілісності периферійно-рухового нерва. Центральний параліч – це порушення рухів внаслідок ушкодження першого центрального нейрона рухового шляху від кори півкуль великого мозку до моторного нейрона спинного мозку. Ну і відповідна характеристика. Щодо ознак центрального або спастичного і периферійного в'ялого так званого паралічів, то тут важливі такі моменти, як анатомічна причина. Для центрального – це ураження рухової ділянки кори або пірамідного шляху, а для периферійного – це ураження передніх рогів спинного мозку або рухових волокон периферійного нерва. Звичайно, важливий момент – це розподіл паралічу. Це дифузний в форматі центрального паралічу і обмежений для периферійного. М'язовий тонус, ви бачите, гіпертонія при центральному, гіпотонія при периферійному. В свою чергу є характеристика рефлексів, зенічних рефлексів, патологічних синестезій, атрофія м'язів. От, вона характерна, наприклад, лише для периферійного. Ну, знову ж таки, якщо говорити про парез лицевого нерва, саме черепні нерви найбільш, знову ж таки, для них характерна така характеристика, як центральний, периферійний, наприклад, якщо говорити про сьому пару черепних нервів, так, от, то при периферійному це неможливість зморщувати лоб, підняти брову, так, тобто фактично виражити своє там в деякій мірі здивування, так, унеможливлення заплющити око опущенням повіки, згладження носогубної складки, опущений кут рота. При центральному ж рухи в м'язах лобу, ну, в лобовій ділянці, так, тобто мускулюс фронто оцепіталіс, антерфронталіс, збережені там рухи, і зглаження носового, носогубна складка і опущений кут рота. Ось, тобто один із характеристик – це унеможливлення оскалювання зубів, тобто або, якщо без оскалу зубів, то
американську посмішку показати, так? Щодо видів центральних паралічів, це геміплегія, однобічний центральний параліч верхніх і нижніх кінцівок і, наприклад, лицевого нерву, виникає при ураженні крововилові у внутрішній капсулі великих півкулі головного мозку, протилежній паралізованій стороні, це бульбарна геміплегія, проводжується анестезією тулуба і кінцівок на стороні протилежній, там, де є параліч. Ось, параплегія – це параліч обох рук або ніг, що виникає при ураженні спинного мозку. Це травми, пухлини, крововилив. Тетраплегія – параліч усіх чотирьох кінцівок. І перехресним паралічем називають параліч однієї руки і, наприклад, ноги протилежної сторони. В свою чергу, є певна характеристика як ходи при геміплегії, так і інші характеристики певних цих варіантів. Ось зображення диплегії, геміплегії і квадраплегії. Знову ж таки, рухові розлади, пов'язані із патологією кінцевої пластинки моторних нейронів, це нервово-м'язове з'єднання або сполучення, це так званий холінергічний синапс. В свою чергу, одним із найбільш відомих прикладів порушення нервово-м'язової передачі в умовах патології – це є міастенія. Симптоми, пов'язані з швидкою втомлюваністю і слабкістю м'язів, іноді бувають типові паралізи і паралічі. Найчастіше патологічна слабкість охоплює всі м'язи одночасно, генералізована форма і рідше окремі м'язові групи. При бульбарній формі з'являються розлади мови, жування, ковтання, приочній двоїння в очах, опущення повік, косоокість. Ну і зустрічається переважно ураження м'язів тулуба і кінцівок. При міастенії порушується передача нервових імпульсів у нейром'язових синапсах, де медіатором служить ацетилхолін відповідно. В свою чергу, важливим є момент розладів, пов'язаних із порушенням функції спинного мозку. Тут експериментальне порушення функції спинного мозку можна відтворити шляхом його перерізання або травматизації, так? Що викликає, наприклад, у хребетних різке зменшення рухової рефлекторної активності, яка зв'язана з нервовими центрами, розташованими нижче місця перерізання, це спінальний шок. Сам спінальний шок не є простим наслідком травми, оскільки після відновлення рефлекторних функцій повторне перерізання нижче попередньої не викликає шоку. Існують різні припущення щодо патогенезу спінального шоку. Одні дослідники думають, що шок виникає внаслідок випадання збуджуючого впливу з боку вищих нервових центрів на активність нейронів спинного мозку. Відповідно до іншого припущення або до іншої теорії, перерізання усуває пригнічуючий вплив вищих рухових центрів на спінальне гальмування. Знову ж таки, якщо говорити про таке неврологічне захворювання, як синдром Браун-Сікара, воно пов'язане з порушенням функції ряду сегментів спинного мозку. У тих ділянках тіла, де інервується нервами, що відходить від ураженої ділянки, спостерігається виражена м'язова слабкість і втрата шкірної чутливості. Нижче місце ураження, а на тій же самій стороні тіла зазвичай розвивається спастичний параліч, а на протилежній спостерігається втрата больової і температурної чутливості. Ну, відповідно, характеристика типова для Браун-Сікара в ділянці ураження спинного мозку. Рухові розлади при порушенні стовбурової частини головного мозку, тобто стовбура головного мозку, це довгастий мозок міст та середній мозок, для вивчення рухових розладів, зв'язаних з порушенням функцій різних структур головного мозку, що здійснюють вищий руховий контроль, найчастіше перерізають мозок на різних його рівнях. Після перерізання мозку між нижніми і верхніми, наприклад, грудками покрівлі середнього мозку спостерігається різке підвищення тонусу розгинальних м'язів. Це децеребраційна ригідність. Ну, знову ж таки, ось така, бачите, характерна картина підошва згинання при цьому, згинання в ділянці, відповідно, кисті, пронація, розгинання і відведення ділянки
плеча. При ураженні мозочка у людини або видалені, або його видалені цього мозочка, так, в експериментальних тварин, наприклад, виникає ряд характерних рухових порушень. В перші дні після видалення мозочка різко підвищується тонус м'язів, особливо розгинальних. Однак потім, як правило, тонус м'язів різко слабшає і розвивається атонія. Атонія м'язів через тривалий термін може змінитися знову гіпертонією. Ну, відповідно, є певна така характеристика таких станів, як астезія, атаксія. Це пов'язано із тим впливом на мозочок, який може, знову ж таки, експериментально відтворити. Хода хитка, невпевнена, особливо при поворотах, хворий ходить із широкими розставленими ногами. Він може не може втриматися в положенні стоячи із зведеними разом ногами, незалежно від того, закриті чи відкриті очі. Ну і характерний інтенсивний тремор при патології мозочка. Рухи втрачають плавність, це асинергія, стають хиткими, крім того, неспритними, занадто сильними, розгонистими, що свідчить про розлад взаємозв'язку між силою і швидкістю і напрямком руху. Це дисметрія. Ну, відповідно, характерна особливість цієї ходи. До гіперкінезів екстрапірамідного походження належить тремор, міокленія, хорея та атитоз. Щодо тремору, це характерний для паркінсонізму, він з'являється переважно в стані спокою і поєднується з ригідністю м'язів, скутістю рухів і бідністю міміки. Причиною паркінсонізму вважають ураження чорної речовини і блідої кулі. Відповідно, характерний тремор. Міокленія – характерна швидка і коротка м'язове здригання, які виникають ізольовано або вигляді таких залпів і не супроводжуються руховим актом. Спостерігається при енцефалітах, атеросклерозі і гіпертонічній хворобі. Щодо хореї, це неритмічні, швидкі, розмашисті рухи кінцівок і тулуба з елементами не природності і картинності. Деякі хворі на спадкову хорею Гентингтона перебувають у постійному русі, періоди спокою в них практично відсутні. Етіологія ревматичної атеросклеротичної хореї зрозуміла відповідно з їх назв. Щодо атитозу, атитоз – це вже повільні, червоподібні рухи в дистальних відділах верхніх та нижніх кінцівок, зрідка на обличчі і шиї. Ну, генералізована форма атитозу, її ще називають торсійною дистонією. Рухові розлади, які пов'язані з порушенням функції кори півкуль великого мозку, тут уже йде мова про те, що порушення чутливо-рухової ділянки кори ведуть до двох основних наслідків. Це порушення тонких диференційованих рухів і підвищення тонусу м'язів. Ну, звичайно, дуже важлива проблема відновлення рухової функції також. З порушенням функції кори півкуль великого мозку зв'язаний ще тип рухових розладів – це судоми, що спостерігається при епілепсії. Тривалі мимовільні скорочення м'язів називають тонічними судомами. Якщо ж м'язові скорочення чергуються з розслабленнями, такі судоми називаються клонічними. Перші виникають внаслідок відповідно подразнення підкіркових вузлів, а другі кіркових нейронів. В свою чергу, якщо говорити про судоми, для виникнення судомного приступу необхідне поєднання двох етіологічних чинників. Це висока судомна готовність і вогнищеві ураження мозку. Поява епілептичних приступів, наприклад, пояснюється синхронізацією, швидким розповсюдженням розрядів у кіркових нейронах, внаслідок чого велика кількість їх одночасно переходить у стан збудження.
локальні або джексоновські судоми м'язів рук, ніг, обличчя викликаються вогнищевими ураженнями мозку. Це пухлини, посттравматичні рубці, судинні кісти, енцефаліти, арахноїди і паразити. В свою чергу, ось так, характеристика танічних і клонічних фаз судом. Важливий момент, що під час тонічних фаз небезпечне саме ураження ділянки голови, ну і відповідно черепа, а також головного мозку. Щодо порушень регуляції вегетативних функцій, вегетативними функціями називають ті, від яких залежить обмін речовин, вегетація, живлення, так? Відповідно, це травлення, кровообіг, дихання, виділення, а також ріст і розмноження. Щодо симпатичної частини вегетативної нервової системи, її центр, центральні утвори розташовані в корі півкуль великого мозку, гіпоталамічних ядрах, стовбурі мозку, січастому утворі, а також у спинному мозку або в бічних рогах саме. Парасимпатична частина вегетативної нервової системи, її утворення починається від кори півкуль великого мозку, хоча кіркове представництво, так само як і симпатичне, з'ясовано не до кінця, тобто є над чим працювати. У клінічних умовах можливі стани, при яких порушується діяльність окремих органів або систем організму в результаті переважання тонусу однієї частини вегетативної нервової системи. Є таке поняття як парасимпатичні кризи. Це бронхіальна астма, кропив'янка, набряк квінки, морська хвороба, крім того, різна характеристика їх. Клінічні прояви уражень вегетативної нервової системи, відповідно, є порушення трофіки, є ураження лімбічної системи, вісцеральних компонентів, більш значні відповідно зміни розвиваються при ураженні гіпоталамічної ділянки. При ураженні гіпоталамічної ділянки це можуть бути пухлини, запальні процеси, порушення кровообігу, інтоксикація, травма, можуть виникати різні клінічні прояви, в тому числі нецукровий діабет, ожиріння, імпотенція, порушення сну, неспання, апатія, розлад терморегуляції, це гіпер- і гіпотермія, і поширені виразки в слизовій оболонці шлунка нижньої частини стравоходу, гострі перфорації стравоходу, 12-палої кишки і шлунка. Ми всі з вами пам'ятаємо, що сам гіпофіз знаходиться в ділянці турецького сідла, це клиноподібна кістка, там є зв'язок, знову ж таки, із клиноподібною пазухою, мається на увазі в тілі цієї кістки. Ну і, знову ж таки, якщо різні частини гіпофіза мають переривання зв'язку з гіпоталамусом, виникають певні ураження також. При ураженні вузлів симпатичного стовбура, тронку симпатікус, так, виникають подібні клінічні прояви, особливо виражені, якщо в процес втягуються шийні вузли, відзначається порушення потовиділення і розлад функції полі моторів, розширення судин і підвищення температури в обличчі, на обличчі та шиї. В свою чергу, внаслідок зниження тонусу м'язів гортані можуть виникати захриплість голосу і наявна повна афонія. Це синдром Бернара-Горнера. У разі подраження верхнього шийного вузла виникають розширення очної щілини і зіниці, мідріаз, екзофтальм, синдром зворотного синдрому Бернара-Горнера, ось і таке інше. Тобто при характеристиці розладів саме симпатичної і парасимпатичних відділів, тут характеристика і вузлів, які утворюють також ці складові. Щодо ураження периферійних відділів вегетативної нервової системи, вона також має ряд симптомів. Найбільш часто це своєрідний синдром, що отримав назву симпалгії. При цьому болі носять пекучий,
такий, який давить, розпирає характер, відрізняється схильністю до поступового поширення навколо ділянки первинної локалізації, болі провокується і посилюється змінами барометричного тиску і температури навколишнього середовища. Можуть спостерігатися зміни забарвлення шкірних покривів, обумовлені спазмом або розширенням периферійних судин. Крім того, як ми вже говорили, характерне ураження черепних нервів. Ми вже згадували з вами про ураження лицевого нерву сідної пари, трійчастий нерв, п'ята пара. Ось також уражені можуть бути серединний, сідничий та інші нерви, тобто виражені великі потужні нерви в тілі людини. Ураження вегетативних вузлів обличчя і порожнини рота або вегетативних вузлів голови дуже характерні при ураженні, відповідно, наприклад, піч щелепного під'язикового вузлів – це посилення слиновиділення. Ну і характерне ураження одностороннє або двостороннє – трійчастого нерва, і пам'ятаєте, три характерні особливості, три точки, де можна це продіагностувати. Це ділянка форамен супраорбіталі, інфраорбіталі і форамен менталі. З приводу порушень трофічної функції нервової системи, звичайно, важливо таке поняття, як нервова трофіка. Це та дія нервів на тканину, в результаті якої змінюється обмін речовин у ній відповідно до потреб у даний момент. Це значить, що трофічна дія нервів тісно зв'язана з іншими їхніми функціями, така як чутлива, моторна, секреторна, і разом з ними забезпечує оптимальну функцію кожного органу. В свою чергу є ряд біохімічних, структурних і функціональних змін в деінервованих тканинах. Патогенні впливи на периферійний нерв завжди супроводжуються зміною обміну речовин у відповідному органі. Ну і, відповідно, ряд процесів, які будуть характеризувати це. Щодо патогенезу нейрогенної дистрофії, тут ушкоджений чутливий нерв є джерелом патологічної інформації, в тому числі больової. З нього виходять центрифугальні впливи на тканину. Крім того, велике значення мають тут нервові центри. Вибіркове ураження центрів гіпоталамуса, наприклад, може спричинитися поява в трофічних виразках у різноманітних органах на периферії. Щодо порушення психічних функцій, тут варто пам'ятати, що, як ми вже говорили, є різні чинники, які впливають на розлади нервової системи. Тут, звичайно, велика кількість тої інформації, яка сприймається, і як вона аналізується відповідно в головному мозку. Порушення мови при локальних ураженнях мозку, порушення пам'яті, порушення уваги, порушення мислення і порушення емоцій. Як характеристика порушення психічних функцій при локальних ураженнях. Щодо розладів пам'яті, вони є кількісні та якісні. Кількісні – гіпернезія, гіпомнезія, амнезія та парамнезія. Інша характеристика – це порушення пам'яті. Модальне, неспецифічні порушення – це ціла група патологічних явищ, неоднорідних за своїм характером, для яких загальним є погане запам'ятовування будь-якої модальності інформації. Модально-специфічні порушення пам'яті – тип мнестичних дефектів, пов'язаних з певною модальністю стимулів, і поширюються тільки на подразники, які адресуються тільки до одного якого-небудь аналізатора. Модально неспецифічні порушення уваги, тип порушень уваги, які поширюються на будь-які форми і рівні уваги. Модально специфічні порушення уваги – це тип порушень, які проявляються за відношенням до стимулів однієї модальності.
Порушення мислення при локальних ураженнях мозку, ну, відповідно, може розвиватися при ураженні лівої скроневої ділянки, тім'яно-потиличних відділів мозку, тім'яно-потиличних відділів лівої півкулі, тут інша буде характеристика. Крім того, можуть уражуватись премоторні відділи лівої півкулі, лобові, передлобові відділи мозку. Ну і порушення мислення у таких хворих пов'язані в першу чергу з розпадом самої структури інтелектуальної діяльності, як і всякої іншої психічної діяльності, порушенням структури. Щодо порушення емоцій при локальних ураженнях мозку, до постійних емоційних розладів відносяться неврозоподібний синдром, депресивні синдроми, гіпоманіакальні синдроми, маніакально-подібні синдроми, емоційні зміни у вигляді аспонтанності, збіднення емоцій аж до емоційного паралічу, аднаціональні зміни на тлі пасивних порушень психіки. Порушення емоцій при локальних ураженнях мозку до пароксизмальних ефектних порушень відносять спонтанно виникаючі ефекти, що не мають реального приводу або того, що їх спричиняє, афекти, що виникають у відповідь на реальну причину, але неадекватні її, розвиваються на тлі яких емоційно-особистісних змін особистості. Варто підкреслити, що є таке спадкове захворювання, яке викликає втрату певних нервових клітин мозку, це хорея Гентінгтона. Люди народжуються з дефектним геном, але симптоми зазвичай не виявляються до середнього віку. Ранні симптоми можуть включати неконтрольовані рухи, незграбність або проблеми з рівновагою. Пізніше це може забрати здатність ходити, говорити або ковтати. Ну і деякі люди, крім того, перестають пізнавати членів сім'ї. Ось і таке інше. В свою чергу, характеристика, так, як це відбувається. Юнацька хорея або хвороба Сідингама, також відомий як танець Святого Віта, хорея Святого Йоанна, мала хорея або ревматична хорея. Ну, одним із основних клінічних проявів гострої ревматичної лихоманки. Це найпоширеніша форма набутої хореї в дитинстві. Це руховий розлад, що характеризується хореєю емоційності, лабільності і гіпотонії. Схоже, що хорея Сідингема виникає в результаті такої аутоімунної відповіді. Певні стрептококові білки або антигени індикують вироблення організмом антитіл, які перехресно реагують проти власних клітин організму в певних ділянках мозку. Ну, відповідно, характеристика. Хвороба Паркінсона, тут уже вона належить до групи станів, які називаються розладами рухової системи, які є результатом втрати клітин мозку, що виробляють дофамін. Чотири основні симптоми хвороби Паркінсона – це тремор або тремтіння в руках і обличчі, рігідність або скутність кінцівок тулуба, брадикінезія або сповільненість рухів і постуральна нестабільність або порушення рівноваги та координації. В свою чергу, хвороба Паркінсона зазвичай вражає людей старших 50 років. Щодо деменції, є етіологічні моменти. Це необоротна деменція і оборотна. Якщо говорити про необоротну, це первинна хвороба Альцгеймера, лобно-скронева деменція, деменція з тільцями Леві, хвороба Хантінгтона. Вторинна – це неінфекційна. Інфекційна, якщо говорити про неінфекційну, це судинна деменція, інфекційні – нейросифіліс, СНІД-деменція, хронічний менінгіт, хронічна Крейтфельд, хвороба Крейтфельда Якоба. Ну і про деменцію оборотну. Тут вже йде момент метаболічної токсичної алкоголь та ліки,
і метаболічна, це дефіцит B12, вітаміну B12, захворювання щитоподібної залози, печінкова недостатність, ниркова недостатність, депресія, гідроцефалія нормального тиску. Ну, певна ряд причин, які мають вплив на розвиток хвороби Альцгеймера, це холінергійна теорія, амілоїдна теорія, ну і тау-гіпотеза. Найбільш застаріла версія – це холінергійна. Вона ґрунтувалася на тому, що з віком може значно знижуватися рівень ацетилхоліну в організмі людини. Заснована на накопиченні амілоїду в тканинах мозку задовго до появи симптомів хвороби Альцгеймера. Це амілоїдна теорія. Ну і останнє – це згідно того білок, що входить до складу нейронів, або тау-білок з часом може утворювати конгломерати в нервових клітинах, порушуючи нормальне її функціонування, а потім і загибель нейрону. Щодо симптомів хвороби Альцгеймера, це порушення запам'ятовування нової або відтворення раніше засвоєної інформації, порушення інтелектуальної діяльності, афазії, порушення вже сформованого мовлення, апраксія, порушення цілеспрямованих рухів і дій. Ну і агнозія – це порушення сприйняття зорового, слухового та тактильного. Ну, тут показано звивини гіпокампу в віці 25-75 років в нормі, так? А тут уже порушення когнітивних функцій і 75 років. А при хворобі Альцгеймера ви бачите, відповідно, значне зменшення. Щодо певних характеристик, звичайно, є ряд діагностичних методів, в тому числі МРТ, може виявити аномалії головного мозку, пов'язані з легкими когнітивними порушеннями. В свою чергу, є певна її характеристика на цих зображеннях і поступовість розвитку цих так званих уражень з характеристикою того, що будуть розвиватися різні моменти. Знову ж таки, багато часу ми проводимо, в тому числі і за комп'ютером, так? Якщо ви користуєтесь, знову ж таки, мишкою, а не тачпадом, це може призвести одна із причин, знову ж таки, розвитку карпального синдрому, карпального або ураження інервації серединного нерву. Інший формат – це, звичайно, вже група довготривалих неврологічних розладів, що характеризується виникненням судомних нападів. Це, наприклад, епілепсія. Ми вже дечому згадували, панічна фаза, відповідно, судом може бути небезпечна до ураження черепа і, відповідно, головного мозку. Хвороба Гантінгтона – генетичне захворювання нервової системи, що вражає людину у віці 35-50 років внаслідок змін у гені T15, що знаходиться на 4-й хромосомі, відповідно призводить до атрофії стріатома і на пізній стадії до атрофії кори півкуль великого мозку. Дуже поширено, знову ж таки, таке поняття як мігрень. Хронічний розлад, який характеризується періодичним головним болем середньої або високої інтенсивності, що часто пов'язаним з ураженням вегетативної нервової системи. Ну і тут йде певна характеристика, наприклад, взагалі головного болю – це синусовий, більш значний за чолом і вилицями, пучковий, біль в область, в ділянці, наприклад, ока, біль напруги, біль стискаючого характеру в ділянці, наприклад, лобовій. І мігрень – це нудота, візуальні прояви, ну і може бути як одностороння, так і двостороння. Паркінсона хвороба – повільно прогресуюча, хронічне неврологічне захворювання, притаманне особам літнього віку, особливо тим, що хронічно отримували травми центральної нервової системи. Це, ну, тут парашутисти, військовослужбовці, військ особливого призначення, люди, що активно практикували контактні види спорту, зокрема боксери.
Паталичний стан, який клінічний симптом якого полягає в ослабленні або втраті пам'яті на ґрунті різних уражень головного мозку, це амнезія. Різні фактори можуть, чинники можуть спричинювати, в тому числі психічні травми мозку або виникнути внаслідок шоку при багатьох паталичних станах, що супроводжуються розладами свідомості. Агнозія – це різні порушення прийняття оточуючих предметів і світу, при яких людина не здатна відчути справжні функції і призначення даних предметів. Ну, знову ж таки, якщо говорити про паралічі, то дитячий церебральний параліч – узагальнений термін для групи стійких непрогресуючих синдромів. Це гіперкінези, атаксія, парези, паралічі, які часто поєднуються з психічними і мовленевими порушеннями. Рідше тут йде епілептичні напади, ліквор, динамічні зрушення, патологія слуху, органів зору, органів і систем, ну або без цих уражень. Ну, знову ж таки, про розлади мови, порушення мови внаслідок ураження мозку, афазія, так? Не знаю, але не можу сказати, чую, але не розумію, не можу писати, бачу, але не можу читати. Тобто йде різна на різних рівнях володіння словом. Знову ж таки, тут здібність повторити слово, здібність вимовляти слово спонтанно, здібність розуміти слово, тобто чути, так? І здатність розчути звуковий склад мови. Знову ж таки, мова – це, як кажуть, генетичний код. І якщо людина знає мову, вона її чує, вона її може відтворювати і передавати інформацію.